В Чорнобильську зону відчуження завітали фахівці, що беруть участь у новій дослідницькій етнографічній експедиції «Чорнобиль. Прервана традиція». Ініціатором проєкту є Вишгородський історико-культурний заповідник. На минулій неділі учасники експедиції збирали етнографічний матеріал, вивчали сучасний стан побуту та традиції культурної спадщини Полісся, працювали у Прип'яті, Чорнобилі, а також у Славутичі. Гості ознайомилися з експозиціями краєзнавчого музею. 7 серпня у краєзнавчому музеї відбулася зустріч учасників експедиції з представниками Славутичської міської влади, відділом культури, агентством регіонального розвитку. Про мету експедиції «Чорнобиль. Прервана традиція» розповіла директор Вишгородського історико-культурного заповідника, кандидат історичних наук Влада Літовченко. Бували і в Чорнобилі, і в Прип'яті. Поспілкувалися з свідками, тих подій, з людьми, які зараз живуть на цій території. І ці спогади дуже важливі, тому що це історія, це фіксація, це консультація факту. Приємно, що створена така величезна туристична індустрія, і вона може бути прикладом для багатьох міст, для багатьох ареалів. Приємно, що проводиться велика робота з популяризації, внесення цієї Чорнобильської зони, як зони техногенної катастрофи, до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наскільки я знаю, що зараз формується вже робоча група для створення і складання номінаційного досьє. Повірте, це величезна така інтелектуальна, наукова робота. І вже документальна спадщина щодо Чорнобильської трагедії, її вже раніше внесли в програму ЮНЕСКО «Пам'ять світу». Це документальна спадщина, 6 архівних установ України, які мають у себе архіви, матеріали щодо цієї події, цієї дати, вони вже якби мають це світнє значення. Член експедиції Галина Борисівна Бондаренко вже не перший раз в Славутичі. Гуманітарні оці наслідки і долі людей, ми теж до цього долучилися, і ми об'їздили майже всі поселення переселенців з зони відчуження і брали в них інтерв'ю. І я принесла, подарувала музею одне з наших видань «Календарні обряди». Ми польові записи наші, все, де ми їздили, записи матеріалу експедиції, ми видаємо. І голоси тих людей, які жили колись в Чорнобильському районі, вже в цих книгах ви не знайдете назви «Чорнобильський район», бо він зліквідований. Але мешканці району і самого Чорнобиля, які переселені в інших місць, ми пишемо, що народились в Чорнобилі, чи в Лив'янці, чи в Карагодах. І те, що вони говорили, і фрагменти їхнього життя залишились. Часто порівнюють спадщину етнокультурну Чорнобильського Полісся з Атлантидою українською, яка зникла. Але ж досі існує міф про Атлантиду, яка ось згрине, так ця українська вона не зникала. І матеріали етнографічної експозиції, які представлені в музеї пам'яті отчого краю, вони дуже переконливі і вони настільки багаті, але от, на жаль, як сказав нам екскурсовод, що мало хто з гідів заводить туди туристів. І акцент зроблений саме на техногенний акцент катастрофи, а це людський, гуманітарний. І ця культура, вона випадає з поля зору. І якраз оцей проєкт, що люди, які тут жили, мали таку культуру, і вона не зникла остаточно. Це не Атлантида зникла, вона існує. І кілька слів про призабуті традиції та звичаї чорнобильців. Поняття «дворик», де в селі, зрозуміло, сусіди, але це добросусідські взаємини, коли були столики в дворі, і ти міг наварити чогось, винести, поставити, запросити всіх сусідів, і всі сходилися. І це в місті, це не в селі. І ідея про те, що представники різних поколінь, і молодь, і старші, збиралися разом за спільним столом, де могли б там грати в якісь там настольні ігри, чи пити разом чай. Ці програми активно втілюють японці, де дуже багато літніх людей, і які потерпають найбільше від нестачі спілкування. Так от на Поліссі ця традиція, вона питома, рідна, і вона тривала. І я сподіваюся, що цей досвід теж не зникне і можна буде його втілити. Тобто я бачу цей величезний ресурс, який ніде не пропав, який існує, просто варто його чуть-чуть підтримати. За ці дні, що ми тут у вас, зрозуміти
Не знаю, чи вдалося, чи ні, але я дуже намагалася зрозуміти, що все ж таки відбулося в Чорнобилі. Тому що у нас був певний сформований стереотип, що розумієте, з радянських часів. І навіть зараз, коли ця тема або до неї поверталася, або тільки її озвучували в дні вшанування пам'яті, і потім знов-таки її забували. Тому для кожного з нас Чорнобиль відкрився якби зі своєї сторони. Плюс те, що ми тут продовжили спілкуватися з мешканцями Чорнобиля, з мешканцями Прип'яті, з мешканцями Славутича, які є переселеними саме з тієї зони. Знов-таки воно відкрило зовсім по-іншому. Ми сьогодні з Полиною Борисовною розмовляли і кажу, ви розумієте, що вони не можуть віддати, відпустити своє коріння, яке залишилося там, в Чорнобилі, бо вони там народилися, там їх дім, там їх батьківщина, там поховані їх папа, мама. І вони хотіли би туди повернутися, і це частина їх життя, частина їх культури зараз, яка вже сформована, що вони повинні повертатися і там мати контакт з тим дитинством, спогадами, однокласниками. Нам раніше це було, може, і не зрозуміло, але зараз абсолютно точно видно, що не можу, от ми, у нас експедиція називається перервана традиція, вона не може бути перервана. І в неї ми повинні повернутися, допомогти повернутися, створити саме такий простір, де можна було б все ж таки будь-кому повернутися. В процесі спілкування виникли творчі дискусії, а про сучасне культурне життя нашого міста докладно розповідали Олександр Ромкевич і Ніна Борешевська. Зокрема, про сучасний потужний проект «Славутич – мала культурна столиця» і чотири великих етапи. Перший вже проходить в місті семінар «Сезам-2021» «Поліклініка». А вже восени пройдуть і традиційний фестиваль «Золота осінь Славутича», семантичного сюрреалізму і «Голден Фест». І все це робиться для розвитку і популяризації нашого міста Славутич. Про нас дізнаються не тільки в Україні, а всьому світі, що до нас приїде багато людей, яким буде цікаво побачити Славутич саме в цих нових іпостасях. І звісно, нам додатково для нас це теж можливість показати себе, які ми є, а що ми вміємо, яка у нас інфраструктура і творча, і мистецька, і культурна. І в нас дуже багато у Славутичі закладів, дуже багато створено особливо для того, щоб розвивалися діти. Це і дитячі школи мистецтв, палац дітей та молоді, наші бібліотечні комплекси, інформаційний бібліотечний центр теж для дітей. Це ми зараз знаходимося в краєзнавчому музеї. Це бувший будинок культури, який був профільним від Чорнобильської атомної станції. І тут теж багато всього відбувається. Там молодіжний простір. Внутрішній дворик, це називається у нас Сіті Квадрат. У нас є такий проект, як громадський бюджет участі. Дякуючи Славутицькій міській раді, ми маємо можливість мають всі славучани активні долучитися до цього, запустити будь-який проект, долучитися до голосування, виграти і створити щось таке нове, цікаве, унікальне, чого до сих пір не було. Славутичі створені, як на мене, всі умови для того, щоб розвиватися дітям, молоді, вільно відпочивати людям середнього віку. Статус міста «Мала культурна столиця України» – це дуже почесне звання, яке надає місту дуже багато іміджевих переваг. Це момент популяризації, але момент кропіткої роботи. Звісно ж, проведення такого марафону культурологічних подій. І незважаючи ні на які виклики, як то загрози, як ця пандемія, так, і переведення, скажімо, форматів роботи з офлайну в онлайн режим. Але сильні люди, люди культури, вони не зламні, наскільки ми все знаємо, і з будь-якої ситуації завжди знаходять вихід. Тому ми бажаємо місту Славутич вдало завершити цю велику статусну іміджову програму. А ще виявилось, що саме 7 серпня був день народження у керівника етнографічно-дослідницької експедиції Влади Літовченка. Були дзвінки і вітання від друзів. Я надзвичайно рада вітати в словесному нашому місті Славутичі наші іменинниці. Звичайно, було поздоровлення і від славучан. І ми хочемо, щоб і ви приєдналися до нашої любові, до нашого міста. І були патріотом нашого міста, з днем народження. Дякую. Боже, я приємно дякую. Дякую. Це наші подарунки.
Вже будемо цілуватися. І від малої культурної столиці, Слава Тичмова, культурна столиця, у нас така теж є. Дуже гарна ічка, символіка. Так, це вам. Ми вас вітаємо з днем народження. Нам дуже приємно, що ви в свій день народження, така чарівна, красива, яскрава, приїхали в наше молоде місто, і що ви сьогодні з нами зустрічаєте свій день народження, а не вдома, в колі таких кумів, таких друзів і таких людей рідних і близьких. Я сподіваюся, що вам наше місто дасть додаткову наснагу, тому що краса врятує світ, і коли директори закладів, вони ще чарівні жінки, то це нам, мабуть, говорить про те, що в нас в Україні не так все й погано. Все з культурою у нас добре. Вітаємо. Дуже-дуже дякую. Всього вам найкращого здоров'я і сподіваємося, що у нас будуть такі плідні партнерські стосунки на довгі-довгі роки. Так. Дякуємо вам за ваш візит у наше місто. Славутич – це місто щастя для нас, енергетика щастя. І ті добрі слова, які ви сказали на адресу міста, от ми вирішили, що Славутич може бути амбасадором миру і єднання. Єднання, і у вас місто з такими перспективними можливостями культурного розмаїття, і ви своїм прикладом міста показуєте, що люди можуть жити в мирі і зобов'язані, і вибудовувати життя задля майбутніх поколінь. А ми, в свою чергу, діячі культури, представники науки, ми якраз ознайомилися з найкращими локаціями, і в подальшому хотіли би разом, спільно, тому що ми представляємо і Вижгородський район, і Київську область, і всю Україну, зробити дійсно цікаві, унікальні програми, проекти для підтримки і грантових можливостях, і міжнародних можливостях, і можливостях експозиції такого національного рівня щодо етнографічного, культурного, історичного спадку цієї славетної землі. 8 серпня етнографічна експедиція побувала на ЧАЕС.